Сьогодні відбулася позачергова сесія Мукачівської міської ради 7-го скликання. Єдине питання – складна ситуація у місті у зв'язку з підтопленням. У деяких районах міста немає водопостачання. Чиновники кажуть, служба водоканалу постачає жителям чисту воду. Розводиться вода в бутильованому. Тобто у нас графік гарно з поліцією муніципальною. У нас гарно де графік, ми забезпечуємо. Активно реагуємо, люди дзвонять. У окремих районах теж забезпечують мешканців водою. На даний момент суботу, неділю подається вода. І сьогодні подається вода автотранспортом, спецавтотранспортом. 6 бригад вивозять воду, підгорено локальні точки Верді, локальна точка Закарпатська індустріальна, локальна точка індустріальна Сокільники, мікрорайон, Руська 2, 4, далі Локоти, на ліцеї стоїть машина. Вода чисто подається від водозабору центральний, набираємо водозабор центральний, тобто загрози, що вода ніякісна, що немає. Ігор Федорняк каже, водоканал веде активні роботи і кажуть, завтра людям увімкнуть воду хоча б на 2 години. Силами нами і водники нам допомогли з насосною станцією дизельною, ми їх відкачаємо сьогодні. Надіємося, що на завтра, на 2 половину дня, ми дамо хоча б на 2 години людям воду. У зв'язку з тим, що у освітніх закладах немає водопостачання, для дітей сьогодні був вихідний. За інформацією водоканалу, завтра у освітніх закладах також не буде води. Коли ж водопостачання відновлять, буде так само відомо у вівторок. Розглядали і питання про внесення змін до програми додаткового соціально-медичного захисту мукачівців на 2017 рік. Ми просимо додати на цю програму 2 мільйона гривень. Тож для управління соцзахисту виділили 2 мільйони. Ще одним актуальним питанням було внесення змін до бюджету міста на 2017 рік та внесення змін та доповнень у положення про цільовий фонд соціально-економічного розвитку міста. Мукачівський міськвиконком кошти в обсязі 420 766 гривень для фінансування видатків, пов'язаних з ліквідацією наслідків підтоплення території міста Мукачів. За рахунок коштів цільового фонду утвореного органами місцевого самоврядування. Депутати одноголосно підтримали усі пропоновані проекти рішень.